Виразився шаблончик по балону. В який спосіб робились отвори. Накірнився спочатку один, засверлився під 10, ставився болтик і так всі. Центра співпадають ідеально. Я не знаю, якщо його провернути на 90 градусів, чи вони совпадуть. Ну вже не сильно. Тобто є заводська похибка. Дуже її добре видно. Для того я позначив Денис і перед. От видно, як воно совпадає. Ну я думаю, що на всіх балонах оці частини повинні совпадати. Вперед, з правого переднього боку буде муль. Це що стосується шаблона. Ниряємо сюди. Тут кронштейн такий є. Добре буде прилягти, віддихнути, заодно вам розказати. Добре картину видно. Якщо глянути на цей кронштейн, він помінявся. Замість цього кронштейна він тут стояв. Такий він дохленький. Шістьорки полоси я зробив такий ігрик, він ще пофарбується. В ньому має отвір намітитись на четверту точку, із-за чого я ще його не фарбував. Отвір під болт на, бачите, де сверлиться. Грубо говоря, центр от лінії у нас виходить на згибі. Отак. Що робимо зараз? Тут один був заводський отвір, я його розсверлив під 10. Ставилась гумочка, яка має тримати наш шаблон. Вставляємо шаблон, вставляємо в отвір. Це і вставляємо болтик теж на 10 зверху. Продольний отвір, щоб він міг рухатись навколо осі балона. В нашому випадку шаблона. Гайку сюди вставляємо товщиною 1 см. Для чого це потрібно? У нас на балоні вуха терчать вище на 1 см. Щоб повторити максимально геометрію балону. Закручуємо гайку. Гайка закручена. Треба не лінуватися. Це зробити на шаблоні. Шаблон трохи м'яхуватий з ДВП, але я взагалі раніше з шаблонами не працював. Були проблеми. От можна буде вирахувати висоту розпорної втулки. Тут що цікаво, у нас має попасти оцей отвір між, тут ота пластмаска піднімається над бампером, щоб можна було закрутити її, дверка складається, щоб цей болт можна було закрутити, щоб зверху був доступ, щоб не в це місце, не в це, по центру приблизно цього розріза, так воно тут і є. Цей болт не нахилений, все добре. Що треба зараз робити? Намітити отвори. У нас є керно, яке якраз по діаметру підходить. Просовуємо його сюди. Керним ним, не керним, а мітим. Центр отвора. Не совпадають в тугрі центра між тими, що були. І дивіться, балон виходить у нас повернутий. На меншому балоні вдалося сверлитись сюди. Тут балон треба повернути. Права частина на передньому перегибі, ліва частина на задньому перегибі. Якщо дивитись загальну картину, видно, що він весь повернутий, і тоді співпадуть центра. Бо якщо ми його візьмемо рівно, немає як кріпити, на гофри не попадають. А так нормально, в принципі, ніяких. Я тут не бачу нюансів. Подивитися ще, як муль буде до балки, я думаю, тут все поміститься. Все поміститься нормально. Тут невеликий радіус поворота десь. Мається на увазі в округ усіх градусів 10. Так, тут я намітив. Керно виймаємо. Не зміщаємо ДВП-шку і мітим тут. О, збираємо, сверлимо отвори.